Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Пару днів назад я замочувала насіння перців і баклажанів, і ось сьогодні вже у нас 20 лютого, вони пару днів у мене постояли, думаю, достатньо набралися вологи, вже деякі навіть почали прокльовуватися, і будемо сьогодні з вами саджати. Буду саджати, а вам покажу. Водичку я злила, і зараз буду заливати ось таким легесеньким розчином марганцю. Друзі, можна заливати, це для знезараження нашого насіннячка. Можна заливати ось такою фітоспориновою пастою, розведеною по таблиці, або подивитися в інтернеті, як розводить її для того, щоб замочувати насіннячко. Але чого я не буду розводити, тому що вона у мене вже другий рік, як заливати, тому що другий рік, як вона у мене розведена. Користувалася я в перший рік нею, як розвела, потім наступний рік, ну а вже на цей рік не буду. Хоча її в мене досить тут так багато. Я з пакетика розвела на літру води і тільки в такому вигляді вже додавала її в воду для обробки. Досить непоганий фунгіцид, обробляла я ним і квіти, обробляла я ним і помідори, і огірки, і перці, все. Бачите, біофунгіцид для лікування і профілактики грибкових і бактеріальних хвороб. Фітовтори, кореневої гнилі, парші, борошнистої роси, чорної ніжки, ржі та інших. Розсаду так само я поливала, тому що коли в мене розсада була пікірована у звичайну землю, чомусь вона починала трошки хворіти на чорну ніжку. І таким способом я її підліковувала фітоспориновою пастою. Непоганий досить, тільки треба мені купувати вже новенькою. Можна купувати, зараз уже повиходили набагато менші пачечки, тому що я ж кажу, це треба такі гектари мати, щоб обробляти нею, все заливати. Так, зараз заливаю насіння, воно у мене хвилин 15, ну можливо 20, поки я зараз ці наготую касети. У мене дві касети Вероніка мені наповнила, молодчинка допомогла, я на полу їй там розложила. І вона все мені зробила гарненько. Але ще треба в стаканчики наповнити. У мене ось такі звичайні стаканчики на 180 мл. Мені Вова сьогодні купив 100 штук на 46 з копійками. Ну, я думаю, перець по одній або навіть по дві штучки сюди садити можна. Якщо баклажан, то по одній штучці. Ось така у мене земля. Щедра універсальна. Щедра земля 25 літрів. Так, 25 літрів тут. Коштувала 150 гривень. Грунт непоганий, він уже все готовий для вирощування розсади, квітів і всього такого. О, бачите, ось такий він. Гарний, без комочків, нічого не вибиралося, десь якась тільки паличка чи ворсинка попадалася, а так ґрунт непоганий. Так що зараз, поки буде перчик настоюватись, буду далі трамбувати стаканчики. Так, друзі, ну що, насіннячко моє настоялося, продезінфікувалося, і зараз я його буду розкладати по касетах і стаканчики. Ну, тут особо цікавого нічого немає. Ось так роблю углублення, трошки насіннячко розкладаю, потім трошечки загорну, придавлю гарненько, щоб, знаєте, коли воно буде вилазити, не залишалась насінинка на самій рослинці, капелюшок такий і все. Як все розложу, покажу вам, що буду робити далі. Так, ну що, я майже справилася, пройшло години дві, якщо не більше. Поки я це все напхала стаканчики, поки розфасувала насіння саме довше, як я й думала, все в мене не влізло. Не вліз свій перець і трошки цариці не влізло і трохи баклажанів. Ну, в мене є ще стаканчики і трохи ґрунту, але в мене вже не буде де його, навірно, ставити. Так, друзі, дивіться, зараз буду проливати. У мене отака є бутилочка, поки все це стоїть один на одному з такою лієчкою. Там багато-багато дирочок. Зараз налью, у мене вода є така кімнатна, отстояна в бутилках. Пролью гарненько і буду замотувати, робити парнички з отаких от пакетиків. Попідписувала сорта, що у мене тут є. Ящики можна залишати один на одному, тут
воздух, ну, воздушна подушка є, якщо рослинки будуть сходити, то воно нічого не буде. А от касети, звісно, не можна. Я оставляю так, прямо залишу на підлозі, десь на коврику, понятно, що не під столом, десь не в кладовці. А потім, коли вже все буде сходити, треба буде відкривати, провітрювати і на світле місце. Друзі, нарешті справилася. Години три в мене пішло, звісно, таке марудненьке, як кажуть, діло. Ну, нічого, справилася, висадила. Добре, що хоч помідори в цьому році не садю. Звісно, щось мені кажеться, що рановастенько я оце висадила, все погарячкувалась, ну, не знаю. Планую виписати агроволокно. Можливо, якщо, хоча обіцяють, що весна буде теплою, буде ранньою. Ні, не точно, що буде теплою, а буде ранньою. Там далі непонятно на кінець весни, яка буде. Ну, якось буде. В общем, так, вийшло у мене два ящика бібо. Щось мені захотілося побільше білих баклажанів попробувати. Прямо у мене така якась фобія в цьому році. Так, тут у мене царська ікра, один ящичок. І ще тут в царській ікрі в мене один домашнього перцю, перець я садила той, що в стаканчики, по два штучки. Цариця отут по два штучки в мене, того, що це в мене стаканчиків по всій хаті було. Потім, а в касети, звісно, по одному садила. В касети садила по одному, це в мене тут Богдан, оранжеве чудо, три Богдана, це оранжеве чудо, спокуса і рухо. Отак укутала все пленочкою, пролила, укутала, все. Зараз поставлю десь під батареями прямо, ящики один на один, а касети так поставлю десь і все. Буде воно стояти до сходів, ось так, поки нічого йому робити не буде. Буду чекати сходів. Все, друзі, показую, як роблю я. Кому цікаво, заходьте, дивіться минулорічні відео, позаминулорічні відео, там теж є. Ну, в тому році так-сяк я показувала, ну, якось було. Не було такого собонастрою. Ну, щось було. Дивіться. А я буду зараз прибирати усе. Тут треба позамітати, помити. Дякую, друзі, за перегляд. Дякую, що заходите, що підтримуєте. Пишіть коментарі. Мені дуже приємно. Всім всього найкращого. Всім пока-пока.